Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Цей благословений вечір, який Бог нам подарував, і так хотілося попасти хоча б на кінець служіння. Ми сьогодні були в цьому селі, де більше 30 разів з'їжджаються вже неповносправні. Мені прийшлось бути там перший раз, тому довге село, так, і очевидно, що там дуже багато людей люблять туди їхати, тому що там така атмосфера, де якщо приїжджаєш ти здоровий і без настрою, то вже повертаєшся зцілений, дивлячись, як ці люди цінують спілкування і можливість бачити один одного. Тому ми сьогодні маємо також, брати і сестри, дякувати Богу за те, що маємо можливість зібратися в домі Його. Слава Ісусу Христу! Друзі, один момент, він може багато що змінювати в нашому житті. Один момент, і інколи ми не цінуємо те, що ми маємо. Ми вчора, буквально ввечері, повернулися з Чернігова, 3 неділі там служили. І зараз хочу сказати, що в Чернігові дуже складно зібратися так, як ми збиралися цілий рік. Тому що після 19 числа ніби все змінилося повністю в противоположну сторону. Ті самі люди, які бігли раніше, щоб зібратися, сьогодні при тому, коли вони бачать, що збирається 20-30 людей, вони починають прямо просити: розходьтеся звідси, не акцентуйте тут увагу, не робіть тут скупчення людей. Приїжджає поліція, визивають люди різні служби, аби розігнати любе скупчення людей, тому що, як ви чули, 19 числа в Чернігів був прильот, і 7 людей загинуло, і 180 поранених людей. І, друзі, це так було раптово, це було в білий день, ми, як звично, проснулися, це був наш третій табір дитячий або відпочинок для дітей. В основному діти з невіруючих сімей, і в Чернігові це вперше. Воно дуже чуттєво, люди йдуть подивити, що це таке. Безкоштовний відпочинок, все безкоштовно, книги безкоштовно, Біблії дітям безкоштовно, і там вату їм зробили, і попкорн, і горка, і батут, і палатка, і багато різних подарунків безкоштовно. Це, звичайно, людей дуже сильно групує. І найбільше, що мені сподобалось, ми мали в планах 7 таких зустрічей провести до кінця цього місяця. Провели 5, 2 відмінили. Але, брати і сестри, оце тих перших 4, воно було так, як ми планували, а 2 інших, воно було зовсім по-іншому. Все змінилось. І ти настільки відчуваєш, як твої плани, вони безсилі в той момент, коли ситуація міняється. Знаєте, цікавий момент, що Бог так виходив на зустріч, що навіть самі владні люди, вони допомагали нам організувати це все. Коли ми зайшли, я до одного директора заїхав, це село Красне, я кажу: нам діток треба ваших. А вона каже: я вам список складу. І вже мені на номер висилає список дітей. І потім каже: там ще є село одне, таке маленьке, там 5 дітей, заберіть їх. Вони з сім'я неповноцінна така, каже, вони ніколи не побудуть на такому заході. Будь ласка, заберіть їх. Я кажу: я там ніколи не був в тому селі, я не знаю, як туди добратися, чи там дорога є. Ми вам маршрут скинемо, ми вам підготуємо. Вони на 10 годин вас будуть чекати. Знаєте, вона мені вже до вечора дзвонить. Ви заберете, а там поруч ще одне село є. Ми там 12 дітей знайшли, там заберете їх. Я думаю, якщо вже ми будемо звозити дітей, то треба нам 3 буса і так далі. Але їхав вечір і по дорозі так мене зустріла одна жінка, познайомилась прямо в машині, вона так мене зупинила, вона каже: я є голова освіти в цьому ОТГ, і дала свої координати, і на телефон, і каже: ми поможемо, завтра 2 автобуса наших шкільних будуть заправлені повністю, на 3 дні водії, все будуть з вами, вони зберуть цих дітей і будуть розвозити. І знаєте, ми вже приїхали, то вже повна палатка дітей, з 6 сіл ці автобуси курсували, і зі всього ОТГ дітей підвозили. Голова ОТГ дзвонить, каже: там все добре у вас, я вам військових даю на охорону. Я вам карету швидкої допомоги, що все там, все, до ваших послуг. Знаєте, я думав, він шуткує, приїжджаю, стоять військові, все, біля палатки, стоять цілий день, як на цьому, на блокпості прямо. І це той момент, коли ти дивуєшся від того, як інколи Бог може робити так, як ти навіть не плануєш. Це все ми якби мали на себе взяти, звозити дітей, розвозити їх. Нам хватило просто проводити того служіння. Господь так все влаштував, що... І знаєте,
Воно так чудово все йшло, але коли ми проснулися вже в суботу, 19-го, ми в молитві, команда всі збиралася завжди на ранкову молитву, і відчули такий, якби молитва була не така, як завжди. Більше було такого ходатайства Духа Святого. І я почав якби переживати, думаю, може щось десь на батуті статися. Ну, різні діти, знаєте. В нас, наскільки я зрозумів, друзі, що служіння дітям, воно набагато дорожче, як хліб роздавати старшим людям. Ну, дитина, як покається, ви уявляєте, це вся доля людини зміняється, це судьба, це ціле покоління, це місіонери, це служителі, це пробудження. Коли старша людина кається, це радість для церкви, для неба, але вже по-особливому, ну, працівника на Ниві Божій, крім молитвенника, що може, ну, ось так я собі думав, сидів. Але я кажу так, як є, що коли ми почали служити, то я побачив, що ціна цього служіння зовсім інша. Знаєте, в перший день багато різних таких речей трапляється. Тут косим траву, там коса заклинула. До вечора вже прийшли якісь хлопці, вилізли четверо на батут, зламали в п'ятьох місцях той батут. Ми вже думаємо, як його зварити. Там на другий день двоє сестри світло вибило на нас на офісі. Там. Тільки я поїхав, взяв ключі, підключив трансформатор, знову вибило. Всі машинки стали. Там на кухні сестри роблять їсти, щось, якийсь газ пішов, потолок почав рухатись натяжний. Вони вже дзвонять, що робиться. Я думаю, напевно, є якийсь супротив. Знаєте, є якийсь супротив тому всьому, щоб відволікти від служіння. І в той самий момент так потрібно, щоб хтось стояв на молитовній сторожі, щоб підтримали. І в команді, знаєте, щоб єдинство було. І у всьому, і в служінні. І так Бог дав, що от воно вирівнялося, Богу дякувати, все настроїли, справа пішла, і цих чотири таких гарних, благословенних відпочинка для дітей ми провели. Діти молились такими молитвами, друзі, що ми дивувались, ми їм давали мікрофон. Багато хто просто в мікрофон каявся. Коли одного разу йшов дощ, дуже проливний, в перший день, і хтось з наших братів каже, давайте помолимося, дітки, щоб дощ перестав іти. І я так само моментально побачив, як цей дощ перестав іти. Ну, один брат каже, да, ви молитеся, а ви ж треба з палатки вийти, подивитися, що вже хмара пройшла. Ну, ми з палатки не бачили, чи хмара пройшла, чи ні, але ми з палатки бачили, що дощ зупинився. І дітки це побачили. Знаєте, і в цьому велике чудо. І вони на другий день ще більше їх було, на третій день ще більше їх було. І от 19-го якраз ми так помолилися всі і поїхали в Іванівку, туди, де ми служили. Всю команду я завіз, а паралельно до нас ще приїхала група сестер з Луцька. Вони там, збірна така, одна сестра з Америки прилетіла. І вона чула про наше служіння і каже, ми хочемо там хліб пороздавати. А ми вже не роздавали дві неділі хліба, бо дитяче служіння, воно якби потребує більшого посвячення. Дуже складно вести два служіння паралельно. Я кажу, то добре, якщо у вас є таке бажання роздавати хліб на той час, то ви будете роздавати, а команда буде служити дітям. Я поїхав, взяв тисячу буханок хліба, привіз, і ми цілу п'ятницю роздавали цей хліб. Знаєте, такі нові райони там почалися в служінні, район Заза, ми там дуже рідко служили, багато людей зараз почало приходити. І вже на суботу були також розплановані графіки, і в той момент, коли я поїхав нашу команду вести вранці, ті сестри чекали на церкві нас, і їм якось випало на думку поїхати там в центр. Я не знав того, я повертаюся на церкву і вже об'їжджаю, знаєте, цей центр Чернігова, і завжди я їхав так через центр. Там є об'їзна дорога через Болдіну гору, це така об'їзна, вона називається центр, прямо так кільцем об'їжджаєш. І я чомусь звернув туди, я там дуже рідко їжджу, але думаю, завжди центр стоїть, приблизно 11 дня поїду об'їзною. Коли я об'їхав це місто, і, знаєте, я вже виїхав на ту саму дорогу, яка вела до центру, тільки вже об'їхав і впереді виїхав, і відчуваю такий сильний удар в свою машину. І я думав, що ну, якась грузова машина мені в'їхала в крафтер наш бус. Але обертаюся, нічого немає. Думаю, напевно, ППО спрацювало, тому що була десь 5 хвилин тому оголошена повітряна тривога. І коли я так дивлюся вперед, дивлюсь, всі люди, які йшли туди, вони обернулись туди. Я зрозумів, що там прильот, але де, що сталося, я не знав. Я поїхав на церкву, приїжджаю, кажу, ну це буквально 5 хвилин, я доїхав до церкви, кажу, там прильот, певно, стався, тому що така хвильована ситуація, люди, можливо, кажу,
я туди поїду, а де сестри наші? Кажу, бо ми вже на час маємо роздачу. А мені кажуть, вони поїхали в центр. Я їх набираю і чую на тому кінці, вони кажуть, з нами все добре, ми в підвалі, тільки скло на нас впало. Ну, мені зразу так складно чуть стало сприйняти ту реальність, що вони там в епіцентрі події, але я кажу, я вже виїжджаю до вас. І я прямо з корами туди приїхав. Мою машину так, правда, не запустили, але я вискочив і біг до центру по цьому склі. Дуже багато людей, дуже багато крові, всіх рятують, знаєте, така паніка. Поліція перехоплює все, телефони, нічого не можна зняти, все воно якби дуже сильно в той час блокується. Але в той момент було рупором об'явлено така новина, яка дуже сильно сколихнула. Побачив всіх, вона підкосила. Всі, хто був зверху, цей військовий кричав рупор, сховайтеся в підземелля, тому що літак пішов на друге коло, буде повторний удар. І ви знаєте, в той момент ті люди, які йшли по землі, вони хотіли знайти безпечне місце. Кожний біг, ламав двері якісь, ховався в якийсь підвал, під якесь дерево, розбігалися всі. І я далі продовжував бігти до того місця, де наші сестри були, і він мені вдогонку, ну якби в рупор кричить, молодий чоловік, сховайтеся в підвал, найближче підземелля знайдіть, тому що є ймовірність повторного удару. І на тому кінці я чую там наші сестри, вони також якби переживали стрес великий, бо в підвалі там туди до них різні новини доходили і про поранених, і про померлих. І ця паніка, вона так охопила всіх. І пройшло десь, можливо, півгодини часу, все заспокоїлось, вони вийшли. Саме цікаво, брати і сестри, що Бог, він настільки нас пильнує, що я переконаний. І потім люди вже на одному з локацій, на час я приїхав, люди виходили, так знаєте, з-під дерев. Вони боялись на площі появитися, але чекали хліба і кажуть, Юра, ви знали, що там в центрі сталося? Я кажу, тільки звідти. І одна жінка, вона приходить постійно, каже, відна, Юра, вас вищої сили берегуть. Я кажу, звичайно, вони не тільки мене бережуть, вони всіх нас бережуть. І наші сестри, вони доїхали до драмтеатру, там, де саме епіцентр влучання, і шукали місце, де би поставити машину, всі парковки були зайняті там. Як я зрозумів, вони поставили трошки далі, тому що я потім ту машину забирав. І навіть казали мені, що вони недовольні були, що так далеко їм треба було піти потім до центру пішком. Машину запаркували там за метрів 300 і прийшли пішком в той центр. І напротив драми вони знайшли кафе, де хотіли кофе взяти, зайшли туди, а там було тісно, в другому кофе мало місця було, в третьому кондиціонера не було, зайшли в четверте. Локація, ну, найвіддаленіша, де найменше вони змогли постраждати. Тому що ці перші кав'ярні, я зустрічав людей потім в центрі, говорив з ними, що скло людей різало дуже сильно, яке, тому що ракета взірвалась на рівні даху драмтеатра, і навіть хлопчина один, який сидів в квартирі, він просто сидів за комп'ютером, і вікно в нього вилетіло, то лице його спас монітора, так все тіло було порізано. Тому дуже багато травматизму такого. І вони так вийшло, знаєте, що відійшли аж в четверте те приміщення, і там не царапана, не осколка на них. Потім я виходжу, кажу, де машина? Я так розумію, що вона там мала бути біля драмтеатру. Вони кажуть, не було місця, ми там запаркувалися. Я приходжу, там теж не царапана, нічого. Всі збережені. Наша команда, та команда, машини наші. І ми благополучно сьогодні повернулися додому і дуже дякуємо Богу за те, що Бог, він пильнував нас цих 3 неділі. Друзі, звичайно, після 19 числа, як я казав, ситуація дуже змінилася. Вже з понеділка ми розклали палатку, щоб провести табір в тому місці, де діти, 50 дітей вже прийшло, і батьків цілий будинок вийшов, але троє людей вийшло, троє людей особливо, які стали ребром і сказали, тут нічого не буде. Ми не дамо, щоб сюди щось прилетіло, тому що ви зараз тут будете щось проводити. І вони викликали поліцію. Я тоді був в Києві, і мені вже дзвонять з поліції і кажуть, що так і так, вам треба з'явитися. І коли я приїхав в міську раду, вони мені сказали, що дозволів до кінця місяця на проведення масових заходів в Чернігові не буде. Ні при на яких обставинах. Чи це владні якісь мітинги, чи це волонтерські якісь збори. Просто, каже, якщо у вас є приватна територія або територія церкви, можете там організувати на вашу власну відповідальність. І тому, друзі, я собі думаю, як добре, що ми хоча б цих 4 встигли зробити. І цей 5-й, звичайно, ми палатку зняли. Я в той самий день вже пів команди відправив на Волинь, палатку, батути. Все поїхало. Лишилась тільки недільна школа, як в нас тут лавочки на порозі дому, проєктор.
І діти зібралися, знаєте, і знов та сама негодна жінка, я так думаю, може вона просто злякалася, а може вона негодна, тому що хто знає, хто її використовував в тому випадку, але вона знову прийшла і сказала, вас зараз тут не буде, вас зараз прожене поліція, ви що, думаєте, без палатки проведете? І знаєте, вона викликала поліцію, але люди з будинку вийшли, самі батьки, і сказали, це наше свято, ми його організували для наших дітей, ми всю відповідальність беремо на себе. І знаєте, поліція їх похвалила, каже, ви так дуже переживаєте за своїх дітей, продовжуйте. Але в той день було дві повітряних тривоги, і ми оці дитячі табори прямо в підвалах там проводили, в бомбосховищах. Всі діти туди спускалися, і там проходив біблійний урок, там проходили пісенні, гуртки. І, знаєте, така реальність не зовсім планується. Планується по-іншому все, але стається так, як стається. Але за все ми дуже щиро дякуємо Богу. Друзі, тому цінуємо те, що ми маємо на Волині, те, що ми маємо на Західній Україні, тому що я вже там, коли повертався додому, говорив з багатьма братами з Чернівської області, і це по всій області, і в Прилуках, і Варва, там таке місто є, і Ніжинські брати, вони всі відмінили всі заходи, тому що немає такої можливості. І я думаю, чи ми думали так, що вже через буквально два дня ніхто не зможе навіть зібратися в кількості 20 людей, тому що зразу приходять і починають казати, не робіть цього, не робіть, тому що це якийсь особливий знак і може статись те, що сталося 19-го. Тому це ще один для нас такий урок, друзі, щоб ми цінували часом, цінували моментами. Це дуже велике благословення було служити тим дітям, і приїжджали батьки їхні, дякували дуже. І одна жінка мене вчила, вона казала, ви, коли об'являєте про ці свої відпочинки, що ви об'являєте, що буде батут і буде вата? Батут і вату ми можемо своїм дітям купити, але таку програму, як ми тут почули, ми не за які гроші не могли би в Чернігові купити. Ви скажіть, що ви будете розказувати людям про Ісуса Христа, вона так прийшла, вона сама з освіти, і вона каже, я так послухала, цілий день постояла, та у вас тут таке зацікавлення. Ну, правда, сестри мали дуже гарний такий предмет, да, для того, щоб вивчити. Вона каже, бо як ви сказали батут, я подумала, дуже дешево, щоб своїх дітей сюди вести. Але коли я побачила цей дитячий крик, а каже, я вже крику в цьому домі не чула. Тут руками, каже, вже нема крику, бо вони з комп'ютерів не виходять, ці діти, і з телефонів. А ви, каже, мого внука, який днями з телефона не виходить, на три дня забрали, він дає телефон в руки не бере. Він, каже, будильника наставляє і біжить вже, щоб бути з командою. І знаєте, вона каже, ми вас будемо обов'язково ждати слідуючий рік. Ну, Господь знає, що буде слідуючий рік, але за цей час ми дуже щиро дякуємо Господу. Нехай Бог благословить, друзі, цінувати час, тому що це унікальні можливості для благовістя. Діти – це пластилін, який можна ліпити. Знаєте, там сестри їм придумали такий магазин, і вони вчили вірші, їм давали крони, знаєте. І вони в чергу ставали ті вірші здавати, бо крони получать, підуть там куплять ту вату чи ще щось. І так вірші вчили, так пісні вчили. Було дивно, наскільки вони розвивали свою пам'ять і Слово Боже, і так, як воно записано. Тому хай нас Господь всіх рясно поблагословить. Я би ще хотів поділитися коротко Словом Божим, яке записано в Євангелії від Івана, дуже унікальний текст. Так торкнулось мене воно на неділі дві тому. Я читав це місце, ніколи так не думав про нього. 3 глава, 36 вірш. Брати і сестри, таке слово. Хто вірить в Сина Божого, той має вічне життя. А хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але лише Божий гнів перебуває на ньому. До цього місця один віршик для наших роздумів, і ми зараз будемо молитися. Брати і сестри, хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Ми вже цей вірш вивчили зі всіма локаціями в Чернігові. Люди повторюються, тому що я їм кажу, ви маєте життя вічне, вони не знають. Ну, можливо, і в нашій церкві є людина, яка сьогодні, якщо вам задати питання, чи ви маєте вічне життя, ви знизите плечима і скажете, ну, Господь знає. Господь знає, а ви знаєте? Господь обіцяв, і в багатьох випадках він каже, по правді кажу вам. Або істину кажу вам. Це не так, знаєте, як людина говорила, проговорилась, де щось пообіцяла, а потім каже, я такого не казала. Господь акцентує увагу. Господь хоче донести до нас дуже важливу істину. Хто вірує в Божого Сина, той має вічне життя. Хто не вірує в Божого Сина, не має вічного життя. Все, тут немає, знаєте, середини якоїсь. Тут немає невизначеності, тут немає сірості, тут є біле і чорне. Тут є два різні
позиції. Хто вірує в Сина Божого, має життя. Хто не вірує, життя не має. І ще більше, що сьогодні має страшити нас і тих, хто не вірує в Божого Сина. Нас, хто вірує, то воно не буде страшити. Але тих, хто не вірує, гнів Божий перебуває над ними. Брати і сестри, питання в тому, що я собі раніше думав, що це, ну, так як в нас людей, якщо твою дитину не признають. От на вулиці, ви бачили, є такі діти, що з них всі сміються. Це дуже властиво, що батьки тих дітей будуть гніватись на тих дітей. Я пам'ятаю, у нас в школі було, я вчився в 5-й школі, і там був один хлопець у нас в класі, що, ну, так трошки його піддергували всі завжди. І мама його приходила, і нас виловлювала всіх. І один раз я попав під роздачу. Я пам'ятаю, як зараз вона мене зловила і так до кутка підперла, і каже, ще раз. І вона так мені больно зробила. Ну, я був малий, там нікому не жалівся, думаю, переболить. Вона дуже хотіла, щоб ми поважали її сина. Ну, гнів в неї був. Не гнів був, це син її, він ходить з нами в школу, він сидить, він як всі вчиться, він однокласник наш, але ми його не поважаємо, в неї гнів був. Я собі думав, що Бог Отець так само гнівається на нас, як та мама за свого сина. В Бога один син, ми творіння Боже, ну мусимо поважати Божого Сина. Але тут не так, тут інша концепція. Брати і сестри, тут така справа, що Господь – законодатель і суддя. Що Господь видав закон, він бере за цей закон і питає, чи ти виконав його. Чи вам траплялося в житті нарушувати закони? Я думаю, що так. І земні закони, часто ми водії на дорогах їх нарушиш, і вже так просишся в того поліцейського, а він тобі показує картинку на тому трукані і каже, то не я сужу тебе. Я би відпустив, а що мені? Що мені? Закон тебе судить. Закон тебе судить. Я хочу сказати, дорогі мої, що Бог Отець гнівається на людей не тому, що вони не вірують в Його Сина. Можливо, це буде звучати дуже так, ну, ріже слух. Бог гнівається не тому, що вони не вірують в Його Сина, бо гнівається тому, що Він законодавець і суддя. Люди порушили закон. Всі люди порушили закон. Всі люди порушили Божий закон. І Бог спитає за кожний закон. Гріх не може пройти сам собою. Брати і сестри, гріх не може. Отако ми зробили гріх, і через 20 років він знецінився. Знаєте, як то гроші русські. Колись у нас ціла банка тих грошей була, ми бавились ними, вони знецінились. Колись вони мали ціну, з гріхом немає інфляції. Гріх не знецінюється часом. За кожний гріх є зарплата. Є зарплата за гріх, то є смерть, а дар Божий, то є вічне життя. І от Господь, який дав закон, і апостол Яків каже, ти, хто судиш чужого брата, чи не перед своїм Богом відходить? Один в нас законодатель і суддя, чуєте? І там далі він каже, оце суддя стоїть вже у дверей, суддя вже стоїть. Не суди брата, бо закон буде тебе судити той самий, яким ти судиш брата. А законодатель один суддя. І він має право судити. І він буде судити. І він справедливо гнівається на людство. І сьогодні, брати і сестри, написано, що весь світ лежить під злом, а реакція на зло, реакція на гріх – це Божий гнів. І написано, апостол Павло до Солонян каже, ви, брати мої, не на гнів створені чи вибрані, призначені, не на гнів призначені, а для слави Божої. Але є категорія людей, які будуть під гнівом і будуть цей гнів на собі терпіти. Я собі думаю, Господи, як так сталося, що ми вийшли з-під цього гніву? Де той момент, що над нами сила гніву і закону втратила цінність? Десь хтось мав би за нас заплатити. Уявіть собі, це часто я бачу в магазинах, коли бідні люди туди приходять і просять там їжу. Але я ніколи не бачив, щоб вони взяли буханку хліба і на касі підійшли і стояли до касира і казали, випусти мене безплатно, випусти. Ну, касир би сказав, слухайте, люди, тут є позиція в комп'ютері, ціна, я мушу її закрити. Зробіть іншим чином, вийдіть на вулицю, зніміть шапку і стійте, там підійде багатий чоловік, покладе вам туди гроші, прийдете тут, ці гроші віддасте і заберете цей хліб. Цей хліб для вас буде безкоштовно.
Але по суті цей хліб оплачений тою багатою людиною, яка вам дала гроші при вході в магазин. Жодний товар з магазину не можна винести без оплати. Є інша ситуація, коли ви прийшли в магазин, взяли товар, вийшли на вулицю, і тут забули, що ви ще щось не докупили. І ви з тим товаром заходите в той самий магазин, і там гуляєте, і виходите, і вже не оплачуєте другий раз, тому що у вас є чек. Ви не боїтесь, що вам сторож підійде, скаже, слухай, ти взяв товар, ви скажете, я взяв його раніше, і вже за нього заплачено. Я вже за нього заплатив. Там все оплачено. Позиція закрита. Брати і сестри, по відношенню нашого гріха, я хочу вам сказати, дуже таку, ви це знали, але подивіться на Ісуса ще раз. Ісус Христос, Божий Син, це той святий, Божий, непорочний агнець, який взяв всі гріхи наші на себе, і гнів Божий впав на нього на хресті. Отець наказав сина, отець вбив сина, отець відвернувся від сина, отець по справедливості поступив з сином своїм Ісусом Христом. І це може нам різати слух, але Син Божий молився такою молитвою: «Отче мій, Отче мій, навіщо ти мене залишив?» 53 глава Ісаї каже, він був наказуємий ким? Богом. Римськими воїнами, це виконавці були закону, це виконавці присуду були, римські воїни. Але справедливість свою на сина виливав отець. Чуєте? Справедливість свою. Перед в духовному світі звершувалась оплата гріхів одної частини людства, яка буде мати в майбутньому ім'я християни. І коли ці люди будуть іти, і буде вхід, то написано, цей вхід для них буде вільний в Царство Боже, бо за них буде взивати ціна, яку оплатив Син Божий. Там чек буде стояти. Оплачено сповна смертю Сина Божого Ісуса Христа. І тому Христос каже так, хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Автоматично ці люди вийшли з-під гніва Божого, бо гнів Божий перебуває вище. Цей гнів перебуває на Сині Божому, він там вже звершився. Він вже був наказаний, він вже був розп'ятий, він вже взяв на себе весь цей гнів. І сьогодні ті, хто вірують в Сина Божого, вони можуть розраховувати на те, що гнів Божий не буде мати над ними владу, бо цей гнів вже колись вилився на Сина Божого і Ісуса Христа. Тому Бог не гнівається на людей, що вони в Сина Його не вірять. Бог гнівається на людей, що вони не користаються благодаттю. І там, де заплачено, вони не йдуть туди. Вони думають, що так просто буде. Брати і сестри, Син Божий для нас – це велика цінність. Я би хотів, щоб ми більше дивилися на Ісуса, як на того єдиного Спасителя нашого, як на ті двері, в які хто війде, той вийде і для себе знайде пасовисько. Ви уявіть собі, що останнього дня будуть іти мільярди людей, і кожний буде нести свою ношу гріха на суд, на суд. Але Син Божий каже так, істинно, істинно, кажу вам, віруючий в Сина Божого на суд не приходить. Це буде одна категорія людей, які будуть мати в кармані своєму той чек, де буде писати «оплачено». Можливо, вони будуть нести той самий продукт. І хтось би сказав, та таке саме в магазині не оплачене, а в тебе оплачене. Ти теж з гріхами жив на землі. Ти не святий родився. Ти не був ідеальним. Але ти вірував в Сина Божого. А там була оплачена твоя, твій гріх, твоє спасіння і твоє викуплення. Тому подякуємо, брати і сестри, за Сина Божого. І будемо вірити в Нього. І нехай нас не, знаєте, диявол сумніви не посилає. Для себе цей вірш запам'ятайте і повторіть його 10 разів, 20. Хто вірує в Сина Божого, той має вічне життя. Хто не вірує, той не має. І там вже інша участь. Гнів Божий над ними перебуває. І цей гнів, він, знаєте, чекає свого вилиття. Зараз епоха Божої милості, і Бог каже, прийдіть до мене всі. Можливо, ти в цьому служінні є дорогий брат чи сестра, чи, можливо, молодий чи старший, і Господь до тебе говорить. Ти не знаєш, хто такий Син Божий для тебе. Він просто Бог твоїх батьків, а можливо, він просто історія, про яку гарно розказали в недільній школі, але в тебе нема з ним відносин. Ти не відчуваєш, що він за тебе помирав, що він тобі життя дав, що він тебе простив. То сьогодні твій шанс. Прийди до Бога.